Ситуація на полі бою в Україні дуже особлива. Росія втратила ініціативу та її треба давити без пауз. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Власне, він це сказав під час засідання у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. За словами президента, для того, щоб пришвидшити завершення війни, потрібен повний захист територіальної цілісності України і повні гарантії безпеки після її завершення. Сполучені Штати Америки передадуть Україні новий пакет військової допомоги на 200 мільйонів доларів. Про це повідомив очільник Пентагону Ллойд Остін на 16-й зустрічі у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. Штати передадуть боєприпаси для «Хаймарс», ракети для ППО, артилерійські снаряди 105 та 155 міліметрів, протитанкові ракети ТОВ тощо. Таким чином, загальне зобов'язання Америки становитиме 43 мільярди доларів з початку війни, резюмував Остін. Ну і Сполучені Штати Америки мають достатньо ресурсів, щоб одночасно допомагати як Україні, так і Ізраїлю. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. За його словами, Штати мають ресурси, інструменти та потенціал, щоб ефективно це робити, сказав Саліван. Він також підтвердив, що адміністрація президента США Джо Байдена планує найближчим часом подати на затвердження Конгресу пакет допомоги Україні, а також пакет допомоги Ізраїлю. Однак радник не пояснив деталей. Саліван також вкотре наголосив на тому, що допомога Україні зараз є в інтересах США і вимагає набагато менше ресурсів, ніж могло б бути, якби Росія потенційно змогла перемогти у цій війні та поширити свою агресію на інші країни в Європі. Сектор Гази перетворять на наметове містечко. Ізраїль готує масштабну наземну операцію. Про таке попередили в Міноборони країни і пообіцяли зрівняти із землею кожну будівлю, щоб помститися за напад Хамасу на вихідних. Ізраїльські військові за підтримки вертольотів і безпілотників увечері вступили у бій із бойовиками на ізраїльській території. Представники Цахал називають постраждалий від авіаударів район Аль-Фуркан гніздом терору. Ізраїль також завдав авіаударів по Ісламському університету у Газі. Міністр оборони Йоав Галант сказав, що зняв із військових, які протистоять Хамас, будь-які обмеження. За його словами, наступ почався з повітря, а пізніше відбудеться і наземна операція. Сили оборони покращили тактичне положення західніше Роботиного на Запоріжжі. Про це написав командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. На цьому напрямку наші захисники за добу знищили майже 100 одиниць ворожої техніки, серед яких літак Су-25 та БМПТ «Термінатор». Водночас підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали 1777 вогневих завдань, знищили ще 750 окупантів і 98 одиниць військової техніки росіян. Ну, а російські окупанти намагаються наступати у районі Авдіївки. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Підрозділи трьох мотострілецьких бригад 8-ї загальновійськової армії РФ з вчорашнього дня ведуть активні штурмові дії у цьому регіоні. Ворог шукає слабкі місця в українській обороні поблизу цих населених пунктів. Як говорять у Генштабі, своїми діями противник намагається сповільнити або зупинити успішний наступ українських захисників на інших напрямках фронту.